Впровадження інноваційних засобів навчання при професійній підготовці майбутніх лікарів дозволяє підвищити мотивацію та посилити творчу складову навчального процесу. Володіння практичними навичками, оцінка тяжкості стану дітей знижують у майбутнього лікаря ризик виникнення помилок, сприяють своєчасній діагностиці і оптимальному лікуванню. У цьому році ми викладаємо вперше вибіркові курси, вибірковий контент. Ми розробили 17 програм, і деякі з них включають оволодіння практичними навичками у симуляційних класах. Це дуже цікаво, інтересно, і дуже великий інтерес з боку студентів, як іноземних, так і наших вітчизняних. Вимоги однакові для обох груп. Це принципово. Практичні навички і оказання невідкладної допомоги в центрі, тому що студент може не знати якісь деталі, але він повинен орієнтуватися в визначенні провідного синдрому і знати, як діяти ще до того, як точний діагноз буде встановлений. Наш клас оснащений багатьма симуляторами та тренажерами, і ми маємо можливість відпрацьовувати практичні навички при невідкладних станах у дітей різного віку. Студентам пропонується опанувати практичні навички з різних ситуацій надання невідкладної допомоги дітям різного віку. Перша клінічна ситуація. Надання невідкладної допомоги дитині 14 років життя з анафілактичним шоком внаслідок укусу пчоли. Ми демонструємо навичку введення розчину епінефріну 0,01% з розрахунку 0,1 мл на кілограм маси тіла. Виконання навички завершено. Наступна клінічна ситуація – видалення стороннього тіла у дитини 7 років життя, яка похлинулася деталькою конструктора, з яким гралися. Будь ласка. Ми виконуємо прийом Геймліха. Стороннє тіло видалено. До лікаря звернулася мати з дитиною 3 років життя, яка скаржиться на лихоманку до 38,5 градусів і кашель, який триває понад 4 дні. Ми виконуємо навичку аускультації легень цієї дитини. Вислуховується крепітація над правою легенею нижньою часткою. Навичка відпрацьована. Наступна клінічна ситуація. Надання невідкладної допомоги новонародженій дитині, яка народилась в асфіксії. Спостерігається ціаноз шкіри, частота серцевих скорочень 6 за 10 секунд. Відпрацьовується навичка за алгоритмом реанімації новонароджених, і ми відпрацьовуємо лише штучну вентиляцію легень за допомогою мішка Амбу та непрямий масаж серця. Один, два, три.
Стан дитини стабілізований, навичка відпрацьована. Наступна клінічна ситуація. До сільської амбулаторії батьки принесли дитину без дихання з поодинокими серцевими скороченнями. Починаємо серцево-легеневу реанімацію за допомогою штучної вентиляції легень з використанням мішка амбу і непрямий масаж серця. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2. Китайська мудрість каже: «Скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Дай зробити, і я зрозумію». В Одеському національному медичному університеті роблять все, аби майбутні лікарі прийшли до своїх пацієнтів з максимальним багажем знань та до автоматизму відпрацьованими навичками та вміннями.